8 з 10 людей мають сьогодні проблеми із зором. Медики кажуть, основні причини – стрес та нескінченні години в телефоні. Спочатку повномасштабного вторгнення ситуація в рази ускладнилася. Роботи в офтальмологів додалося. На що потрібно звертати увагу і які перші прояви недугу, розкажуть журналісти «Відкритого». У пані Юлії зір почав падати ще в школі. У 8 класі на уроці хімії вона зрозуміла – не бачить на дошці назви хімічних елементів. Батьки не зволікали і відразу звернулися до лікаря. Спеціалісти сповільнили погіршення зору. Говорить жінка, проте від початку війни проблема різко загострилася. Зір погіршився, упав десь на одну діоптрію. Було мінус 2,5, тепер мінус 3,5. Зверталась до лікаря, звичайно, оновлювали лінзи, оновлювали окуляри. Дуже багато часу, особливо зараз, під час воєнного стану, ми всі сидимо в телефоні, це навіть і вночі, і вдень, і постійно. Проблеми із зором сильно вплинули і на життя пані Лілії. Жінка працює вчителькою молодших класів. Через роботу часто напружує зір, і це призводить до дискомфорту. Не просто і в повсякденному житті. Це пов'язано з роботою, перенавантаження, багато працювати доводиться, але так слідкую, роблю перерви, так, і в повсякденному житті теж далеко не бачиш, не прочитаєш, так, це все пов'язано з життям і з роботою. Важко на світлофорі переходити, да, якщо, наприклад, це 6 смуг, то, ну, важко переходити. Свербіж, почервоніння, швидка втома – це перші прапорці, на які варто звернути увагу. Якщо вчасно не розпочати лікування, маленькі незручності можуть перетворитися на серйозні хвороби очей. Найчастіше це тяжкість при читанні або туман вдаль. А деколи люди відмічають випадіння поля зору, ну, якесь темне п'ятно. Не потрібно чекати, що воно все пройде само. Воно само не пройде. Треба йти до лікаря-офтальмолога. Проблеми із зором зараз дуже актуальні і в дітей. Через дистанційне навчання вони багато часу проводять з гаджетами. І це, звісно, позначається на здоров'ї очей, говорять фахівці. Тож, якщо ви помітили, що дитина підносить предмет ближче до очей, щоб роздивитися, або примружується, то варто занепокоїтись. Короткозорість, гіперметропія, косоокість, ну, дуже багато проблем у дітей зараз із зором. Особливо короткозорістю стало більше. Це зв'язано не тільки зі стресом, але й з зоровим навантаженням. Щоб оченята не підводили, варто про них дбати. Лікарі радять проходити обстеження двічі на рік. Та при надмірному використанні електронних девайсів відволікатися на невеличку зарядку. Треба виконувати такі легкі вправи, як 45 хвилин ми робимо з гаджетом і одну хвилину треба подивитись вдаль. Переключати свій зір – цього буде достатньо. Світлана Пархомок, Антоніна Чуйко, Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».